За підсумками робочої поїздки до Славутича голови Київської обласної державної адміністрації Руслана Кравченка, ми взяли експрес-інтерв'ю. Ваші враження від Славутича, такого молодого города, але у якому так багато ліквідаторів на душу населення? Перше враження те, що це люди. По-перше, люди, я побачив людей, поспілкувався з людьми. Це добрі і відкриті люди, і це вражає. Тобто таке маленьке, особливе місто. Депутат обласної ради сказав, що Славутич, це, процитую, не як усі. Ви це зрозуміли? Вже ж розумію, тому що це місто особливе. І особливо після такої страшної трагедії, як Чорнобильська трагедія. І Славутич став перехиском і домівкою для людей після Чорнобиля. Тому це особливо для всього, не тільки для України, а для всього світу. Тому що тут проживають люди, які дали нам разом з вами, з нами, дали можливість жити і народитися, жити нашим батькам та дідусям та бабусям нашим. Тому загалом це, от, якщо комплексно розібрати на молекули місто, то комплексно це особливе місто для всього світу, а не тільки для Київщини, України. Ось. І зараз тут же ще проживають і временно переміщені особи з Енергодару та інших міст. Ви ж це про те ж знаєте? В місті проживає зараз 1000 осіб. Кожен день місто Славутич стало другою домівкою для місцевих жителів Енергодару і також інших міст. Взагалом Київщина стала другим будинком для людей, приблизно 400 тисяч осіб, 400 тисяч українців, які переїхали до нашої області. І це перше завдання президента України Володимира Олександровича Зеленського та всього уряду – це вирішення питання щодо ВПО. І ми з Київською обласною військовою адміністрацією кожен день нон-стоп працюємо щодо вирішити питання для кожної особи, для кожної людини, яка переїхала до Київщини, і Київщина стала другою домівкою. Тому разом з місцевою владою територіальних громад і обласною владою вживаємо всіх заходів, щоб пришвидшити даний етап і помножити цю проблему на нуль. І місто ще підтримало безбар'єрність. Це теж ініціатива ще довоєнна, і вона продовжується зараз. Я дуже хочу сказати дякую вам всім, хто долучився до цієї роботи. І я вважаю, що нам, обласній адміністрації, потрібно взяти приклад і ваш приклад розповсюджувати по Київщині як найгарний приклад роботи. Ви провели перевірку південних окраїн Київщини. З вашої точки зору, границя на замку? Як вам вже сказав, що у нас перше завдання і перший пріоритет – це допомога військовим. Я перевірив всі фортифікаційні споруди, оборони, вони вже побудовані. Дякую колишньому керівництву і команді, яка продовжує зараз працювати в обласній адміністрації, за таку колосальну роботу, тому що ми вже не ті, які були до 24 лютого. Наша оборона стійка та надійна. Ми не залишаємо цю годину роботу, ми продовжуємо її, і у нас в планах збільшувати і нарощувати фортифікаційні споруди для оборони, тому що наше завдання – готуватись постійно, нон-стоп, до оборони і допомагати військовим, щоб наші міста були під цілодобовою охороною та охороною. І побажання від славучан, від всіх, хто присутній був, вам впевненості, хоча кому, як не вам, займати впевненість. Через 5 років після того, як ви закінчили інститут, ви були прокурором у президента Януковича. Не тремтів голос, коли ви зачитували неприємності для Януковича? Ні, тому що ми всі люди, дана людина скоїла злочин, і відповідно до рішення першої інстанції, другої інстанції та Верховного суду, ця людина винна і засуджена до 13 років позбавлення волі. А тому ніяких сумнівів щодо цього не було, і напрацювання, які були напрацьовані на посаді прокурорів в різних місцях, в різних містах нашої країни, будуть продовжуватись мною
на роботі, тому що, але вже з іншого боку, тут перше – це люди і допомога людям, і я працюю на людей, і тому і також виконую всі завдання президента та уряду, які поставлені, і тільки вони направлені на людей, навіть і також на військових, тому що військові, завдяки військовим ми можемо зараз з вами знаходитися і спілкуватись. Да. Дякую, побажаємо. І побачити наших ветеранів і наших героїв.